Як повідомляють в Мінінфраструктурі, вже оприлюднений закон України про внесення змін до закону України. В ньому йдеться, що до 2027 року Україна повинна відмовитись від автомобілів з дизельними двигунами внутрішнього згорання, а з 1 січня 2030 року – від бензинових автомобілів. Користуватися такими авто залишається дозволеним Збройним силам України та іншим військовим формуванням, фермерським господарствам з метою їх користування поза межами автомобільних доріг загального користування, при введенні фермерського господарства, та автомобілі, що виготовлені до 1 січня 1981 року. Законопроект, він прийнятий в тренді тих речей, які відбуваються зараз в Євросоюзі і в Штатах. І майже всі країни Євросоюзу до 30-го року бажають або обмежити виробництво, або взагалі заборонити виробництво і постановку на облік автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Україна є лідером, вона в трійці серед європейських країн по зростанню кількості електрокарів. Звичайно, що це є електрокари вживані, але по чисельності ми є лідерами. Тому, якщо підтримувати цей тренд, то звичайно, що на якийсь рівень кількості електрокарів по Україні ми б могли вийти. Важко наразі сказати, чи до 2030 року ми зможемо відмовитися повністю від ДВС, але такі потуги країни, вони є похвальні. Наразі по всій області доступні станції для зарядки електрокарів. Їх тут близько 70. Щоб зарядити автомобіль, потрібно більше доби. В зв'язку з тим, що змінний струм заряджає автомобіль повільно, для повної зарядки автомобіля потрібно від 8 до 40 годин, залежно від його марки. Аби відслідкувати час зарядки та кількість енергії, що вже є в автівці, водій зможе побачити ці дані за допомогою додатку. Тариф на таких заправних станціях в день від 7 години ранку до 23 години складає 5 гривень 99 копійок. Копійок за кіловат. Вночі з 23 до 7 ранку – 4 гривні 50 копійок за кіловат. На швидкісних станціях ціна трохи вища. Цілодобовий тариф складає 7 гривень 99 копійок за кіловат. Наші комплекси розташовані в таких містах Закарпаття, як місто Ужгород, місто Хуст, місто Мукачево. В напрямку Буковелі, в напрямку Львова, кожні 40 кілометрів, як я вже сказав, є наші комплекси. Зберегти екологію стало однією з основних причин, з якої даний вид транспорту став дуже популярний у всьому світі. Відсутність вихлопів дозволяє ефективно знизити негативний вплив на навколишнє середовище і природу. Окрім того, що електромобілі є екологічно чисті, витрати на експлуатацію та обслуговування таких авто обходяться в меншу суму. Така сама ситуація і з заправкою. Електрика коштує дешевше порівняно з іншими видами палива. Ну, вигода полягає перш за все в матеріальному. Тому що поїздка на електриці вам обійдеться приблизно в 5 разів дешевше, ніж поїздка на двигуні внутрішньому згоранні. Якщо брати до уваги, що 100 кілометрів в середньому автомобіль споживає 7-8 літрів бензину, це відповідно в районі 200-300 гривень, то на електриці це буде коштувати 50-70 гривень. Наразі автопарк електротаксі в місті Ужгород налічує 70 автівок. Як повідомляє пан Євген, наразі Україна є третьою країною в Європі за чисельністю електромобілів, хоча і вживаних. В нашій області тренд електрокарів ефективно підтримується та популяризується. Наша компанія вже третій рік поспіль формує тренд електромобілів в Закарпатті і в Чернівецькій області. Тому ми вносимо великий вклад і, напевно, допоможемо нашій державі якомога швидше перейти на електрокар. Екологічність, економність, комфорт – ці три слова характеризують електрокари. Провідні компанії-виробники світу вже почали виготовляти електромобілі та рухаються в ногу з часом. Наразі невідомо, чи зможе Україна до 2030 року повністю відмовитися від автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, але сподіваємось, що в нашій країні до того часу хоча б побільшає таких автівок.